Привіт! Це влог за інсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. Я до всіх ставлюся духовно. Прощаю навіть тоді, коли люди роблять реально боляче. Навіть коли я стикаюся з тими ситуаціями, які мені не подобаються, я намагаюся подивитися з різних боків на цю ситуацію, побачити там якесь корисне зерно для себе, для зросту, наприклад, для розвитку, як урок. Або я намагаюся зрозуміти людину, чому вона так вчинила, яка була її мотивація, що саме її спонукало так зробити. Але все це таке духовне ставлення, воно заважає мені бути людиною. І мене заінсайтило, чого я до всіх духовна, а до себе ні. Бо якщо ти вже і проявляєш таку рису характеру, взагалі своєї особистості, то не можна в одну сторону лише так робити. Варто замислитися і почати робити і в свою сторону також. Бо раціональна частина твоя, вона хоче реваншу, вона хоче іноді відповісти, захистити себе, розлютитися, висказати все там людині чи проявити гнів, злість стосовно певної ситуації. Але через ось таке духовне ставлення дуже важко буває проявити емоції в моменті і навіть після. Тому я вчуся бути духовною до себе і дозволяти собі злитися, дозволяти собі гніватися, бо я людина і у мене є різні почуття. Тому що коли ти придушуєш якісь певні емоції, пам'ятаєте той мультик про емоції? Там дуже класно, до речі, в другій частині це показано. Коли ми придушуємо будь-яку свою емоцію, особливо негативну, тоді вона вилізає в нас через тривожність. І люди, які хороші дівчинки, хороші хлопчики, прагнуть всім подобатися, вони дуже часто страждають саме тривожністю. Тут є над чим замислитися. Тому це круто бути духовним і намагатися ставити себе на місце інших людей, зрозуміти їхні мотиви, вчинків. Це допомагає прощати. А прощаємо ми в першу чергу для себе, щоб звільнити себе від того тягаря. Бо людина, яка вчинила нам зло, їй все одно на нас, на наші почуття. А ці образи і ці важкі почуття всередині себе ж ми носимо. Тому духовність, вона допомагає жити в гармонії з собою і з навколишнім світом. Але також варто завжди притримуватися золотої середини. І якщо вже духовний до інших, то бути духовним до себе. І пробачати себе за те, що ти там розізлився чи сказав щось погане людині в пориві емоцій, бо завжди можна потім вибачитися. Але так, важливо дбати і про себе.